На годиннику 7 ранку, а у Свято-Преображенському соборі вже людно. Городяни поспішають на святкову літургію. 14 серпня за новим стилем в народі відзначають свято Маковія, яке в церковному календарі називається Днем семи мучеників Маковеїв. Із цього дня розпочинається Спасівка – піст, який триває 2 тижні. У церквах святять воду, різноманітні суцвіття, квіти маку та смаколики з його зернами. От ми принесли пирожки, які ми... Батюшка с молитвой сегодня будут освящены. Вот, как правило, всегда. Эти пирожки очень вкусные. После освящения, после молитвы. Вот, и настроение, конечно, радостное. Сакральний статус маку в українців був доволі високим. Ним обсипали худобу, подвір'я та житло від усього лихого. І до сьогодні мак сприймається як оберіг. Збереглася народна традиція посипати зернами цієї квітки поріг біля житла, де народилася дитина, щоб її не наврочила нечиста на око людина, яка прийде провідати породіллю. І хоч церква у забобони не вірить, до квітів маку ставиться поважливо, каже отець Ярослав. Макове зернышко маленьке. Из него произрастает маковая головка достаточно много, количество зерна. То здесь вот символика. От одного макового зернышка произрастает плод старицы, бывает там и больше, чем 100 зернышек. Таким образом, есть образное сравнение посева Слова Божия, который произрастет в старице в душах и сердцах верующих людей. Тож до церкви городяни поспішають не з пустими руками. Несуть квіти, мед, випічку з відповідною начинкою. Усіх бажаючих на вході до собору пригощають смаколиками з маком. Сьогодні ми, волонтери фонду Бориса Філатова, вирішили поздравити наших горожан з праздником. В честь цього угощаємо булочками з маком. Вкусными, свежими, люди реагируют очень положительно, классно, море эмоций. Свято Маковія називають у народі святом першого – медового Спаса. Другий – яблучний – святкують 19 серпня, а 29-го православні відзначають третій – нерукотворний Спас, або ще його називають водяним, хлібним чи горіховим. Юлія Мельниченко, Сергій Толкач. Новини 9 каналу.